Харківщина серед лідерів з підготовки перших класів до початку навчального року за стандартами нової української школи. З такої заяви розпочав обласний освітній форум віце-губернатор Анатолій Бабічев. Наступного тижня перший дзвінок пролунає для 25,5 тисяч першокласників. За підсумками минулого року в області було 44 опорні школи, а з 1 вересня таких закладів буде вже півсотні. Нові школи відкрилися у Золочівській та Лозівській громадах, а також у Шевченківському районі області. Однак це не єдине досягнення регіону в освітній сфері. Це 5 тисяч нових комп'ютерів в школах області за 3 останніх роки. Це спільне наше досягнення. Це майже 500 нових сучасних предметних кабінетів, які ми встановили в школах області. Мені сьогодні дуже приємно відзначити, що 88% шкіл області забезпечені щонайменше сучасним інтерактивним обладнанням, які це використовують в навчальному процесі. Є до чого йти, це наше спільне завдання, але 88% – це найвищий показник нашої України. Цьогоріч форум зібрав 700 педагогів. Значну частину обговорень присвятили реформам в освіті та, зокрема, реалізації нової української школи і інклюзії. Ми готові були до цих змін і ми прагнули цих змін. Дуже важко було і батькам зробити вибір, куди віддати дитину в перший клас. У класи із традиційною системою навчання чи ризикнути на експеримент. Із 4 перших класів батьки 2 віддали перевагу новій українській школі. Під час форуму обговорили також вищу та середню спеціальну освіти. Чи все гаразд у нас у вищій школі? Безумовно, ні. Ми не відчуваємо новітні тренди, ми не бачимо стратегії розвитку, ми не дуже сміливо відмовляємося від застарілих архаїчних методів роботи і почнемо працювати. Але наша вища освіта не є такою ж поганою, як і малюють. За рейтингами світовими, наша вища освіта в світі на 38-му місці. Не то, що в сотню. Із 45 навчальних закладів, які входять в систему коледжів, назвемо їх так, у нас жодного немає того, який би знаходився по будь-яким показникам на останніх місцях. На заході представили начальницю облуправління Державної служби якості освіти. Установа працює на Харківщині з цього тижня. У зоні відповідальності служби – заклади дошкільної, позашкільної, загально-середньої та професійно-технічної освіти. Якість освіти – це основа якості людського життя і суспільства. І тому питання якості освіти повинно розглядатися саме з позицій людських та суспільних цінностей. Найкращим педагогам Харківщини вручили нагороди від Міносвіти та облдержадміністрації. Юлія Бойко та Олександр Лагутін, медіа група «Об'єктив».